Перші старти у великому спорті. Більше сотні маленьких вихованців спортивних шкіл у суботу, 25 серпня, змогли показати усі свої вміння та поборотися за перемогу на відкритому чемпіонаті міста Миколаєва з веслування на байдарках та каное «Інгульська хвиля». Яка атмосфера панувала перед стартами? Про це далі у сюжеті. Змагання традиційно проходять на базі комплексної дитячо-юнацької школи «Комунарівець». За першість боролися 150 наймолодших вихованців миколаївських спортивних шкіл у трьох вікових категоріях – від 10 до 14 років. Вони будуть змагатися в одиночці на 200 метрів та у двійках на 200 метрів. Греблі на байдарки каної – це дуже міцний, дуже такий дорослий від спорту. Щоб добитися максимального результату, треба тренуватися багато років, це не менше 5-6 років. Тому що човни тяжкі, тяжка праця займатися греблею. Ірина – тренер з байдарки та каное. У спорті вже 10 років. Розказує про складнощі та як хотіла все покинути. Проте переборола свої слабкості, тепер тренує малят. Має аж троє молодших братів і всі займаються веслуванням. Один з них сьогодні також бере участь у змаганнях. Було дуже важко, я хотіла бросити, але тренер мені не залишив, сказав, ні, ти зможеш, тебе все вийде. І я так, слава Богу, я залишилась і продовжила заниматься и учиться в спортивном направлении. Главная задача – доехать до финиша. Что они получатся, они молодцы, все будет хорошо. Микола, 10-річний брат Ірини, займається лише півроку. Хоч сьогоднішньому забігу не здобув перемоги, та результатом залишився задоволений. Каже, що вже розмірковує, аби поєднати своє життя зі спортом, а в майбутньому, можливо, стане і тренером. Я завжди хотів якийсь спорт на воді. Треба дивитися тільки вперед. Вона мені так сказала. Пані Наталія – тренер з багаторічним стажем. Себе вважає суворим наставником. Своїх вихованців вже змалечку привчає до праці. Хоч спорт і важкий, та діток приходить багато. Адже веслування загартовує характер. Прийшов на тренувальну, потрібно щось тренувати, потрібно щось в тренувальні винести. Тобто кожна тренувальна має свою определену задачу. То ли ты тренируешь технику, то ли ты тренируешь выносливость, то ли ты тренируешь скорость. Осанка у него не будет, сколиозы, лордозы, кифозы. Это все, даже если это имеет какие-то начальные стадии, оно все выравнивается путем занятия просто греблей. Даже не надо на ЛФК ходить. Можна просто зайнятися греблею. Більшість вихованців досягли спортивних висот. Аби діти мали мету, ставить у приклад та розказує про старших спортсменів. Сьогодні нарікає на нестачу фінансування, яке вкрай необхідне для проведення зборів та виїзних тренувань. Желательно, щоб у нас були на виїзді літом збори, особливо весною, осінню. Ну, викручуємося, придумуємо варіанти інші замість води. Вихованець пані Наталії, член національної збірної України Віталій Цуркан, на ці змагання привів вже своїх маленьких підопічних. Сьогодні всіляко їх підтримує та дає настанови. Ну, є свої такі наработки, как бы, объясняю, как надо, как выкладываться, как ехать по дистанции, как на финише финишировать. У нас подготовка зимняя, она складывается из кроссов, мы играем баскетбол, футбол, делаем штанги. Летом, ну, в основном все время уделяется тренировкам на воде, то есть байдарки. Переможців нагородили грамотами і медалями. В майбутньому вони готові знову поборотися за перші місця, але вже на більш серйозніших змаганнях. Вікторія Пінчук та Ярослав Скуратовський для програми «Об'єктив сьогодні».